Друзі, ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами зараз у студії знаходиться пан Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. І тема нашого брифінга – це оперативна ситуація у Харкові та області за період минулого тижня з 18 по 24 вересня. Пане Євгене, вам слово. Вітаю. За минулий тиждень з 18 по 24 вересня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 225 виїздів. З них на ліквідацію пожеж 147 виїздів, пожежі пов'язані з веденням бойових дій 20 виїздів, допомога населенню, допомога при дорожньо-транспортних пригодах, а також виїзди підрозділів ДСНС на обстеження території внаслідок ворожих обстрілів – 43 виїзди. 35 – це інші виїзди. Пожежі в екосистемах – 82. За минулий тиждень врятована та евакуйована на пожежах 2 особи. Також одна людина загинула та ще 2 було травмовано. Сапери ДСНС продовжують проводити розмінувальні роботи, зокрема на декупованій території, а також виїжджають по заявкам місцевих мешканців, зокрема у Богодухівському, Харківському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському районах області, а також по місту Харкову. За цей час було здійснено 180 виїздів, розміновано 548 боєприпасів. Наразі на Харківщині працює 26 піротехнічних розрахунки, 132 сапери та 52 одиниці техніки. За минулий тиждень, вибачаюсь, за спочатку ведення бойових дій обстежено 3633 гектара території, обстежено 2620 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено 78 137 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один підрив на вибухонебезпечних предметах, зокрема, одна цивільна особа зазнала травм. Сталося це 24 вересня близько 15:00. Під час проведення польових робіт біля села Андріївка Донецької громади Ізюмського району на ворожій протитанковій міні ТМ-62 підірвався вантажний автомобіль КАМАЗ. За попередньою інформацією, водій вантажівки, чоловік 1961 року народження, отримав осколкові поранення. Його було госпіталізовано до обласної лікарні. Хочемо ще раз нагадати усім мешканцям, зокрема, хто проживає на декупованій території, про дотримування правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. А саме, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112 та повідомити про небезпечну знахідку. Звертаємось ще також до керівників сільськогосподарських підприємств, до фермерів, не наражати на небезпеку власних працівників. До повної обстеження території сільськогосподарських угідь та полів заборонено використовувати на них сільськогосподарську техніку, адже такі дії можуть призвести як мінімум до виходу з ладу саме цієї техніки, а найгірше – це те, що може призвести до травмування та загибелі людей. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 18 вересня в Чкаловському лісництві, що межує з містом Вовчанськ, горіла хвойна підстилка на площі 300 квадратних метрів. Цього ж дня рятувальники оперативно ліквідували пожежу, що сталося на одному з об'єктів після чергового ракетного удару по Холодногірському району міста Харкова. 21 вересня вночі ворог завдав обстрілів відразу в двох населених пунктах. Сталося пожежі на Куп'янщині, перша пожежа у селищі Куп'янськ-Вузлова. На території приватного домоволодіння горів гараж на площі 25 квадратних метрів, а також у селі, у селищі Ківшарівка в п'ятиповерховому житловому будинку на сходовій клітині горіло сміття також на площі 30 квадратних метрів.
Першу пожежу загасили, а другі ночі, о четвертій, жертв та постраждалих не було. Цього ж дня рятувальники ліквідували пожежу у Слобідському районі міста Харкова в результаті ракетних обстрілів, масованих ракетних обстрілів по місту Харкову, що сталося в 6 ранку 21 вересня. Сталася пожежа на території виробничо-складської будівлі. Площа пожежі в трьох осередках склала близько 200 квадратних метрів. І близько 12-ї дня пожежа була ліквідована. За попередніми даними, двоє людей отримали осколкові поранення, і їх було госпіталізовано до лікарні. 22 вересня пожежа сталася внаслідок обстрілу в місті Вовчанськ. Там горів приватний житловий будинок на площі 200 квадратних метрів. Пожежа була оперативно ліквідована, жертв та постраждалих не було. Цього ж дня приватний сектор в місті Куп'янську також піддався артилерійському обстрілу. На території двох приватних домолодінь горіли гаражі, дві господарчі споруди та один житловий будинок на загальній площі 130 квадратних метрів. Також цього ж дня у прикордонному селі Олександрівка Богодухівського району, в прибудованому до житлового будинку гаражі, сталася пожежа. Площа її склала 6 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно прибули до місця пожежі. Під загрозою повторних ворожих обстрілів оперативно ліквідували цю пожежу та запобігли розповсюдження полум'я на сам житловий будинок. Також цього ж дня у Куп'янську ворог знов-таки в результаті ворожих обстрілів спричинив пожежу сухостою в самому місті Куп'янську. 23 вересня ворог завдавав безперервних обстрілів по населеним пунктам Петропавлівської громади, в результаті чого на околиці села Кулагівка горів сухостій на площі 5 гектар, а також горів сухостій у місті Куп'янську. Цього ж дня ще дві пожежі сталися у Чугуївському районі, зокрема в Вовчанській громаді, в селі Юрченкова, на відкритій території горів сінник, а також на території приватного житлового сектору сіна нового врожаю. У місті Вовчанськ на території приватного житлового будинку у прибудові горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Також була пошкоджена покрівля цього приватного житлового будинку. Жертв та постраждалих, на щастя, не було. І вчора, 24 вересня, сталося 7 пожеж, спричинених ворожим обстрілом. 3 пожежі сталися в день близько 13:00 одночасно у селах Голубівка, Благодатівка та Курилівка Куп'янського району. На околицях цих сіл горів сухостій, очерет, трава на загальній площі 12 гектар. Усі ці пожежі були оперативно ліквідовані. І першочергове завдання рятувальників в цих випадках було запобігти розповсюдження полум'я та пожежі на житлові будинки та інші об'єкти. Наступні 3 пожежі цього ж дня були пов'язані з ворожими обстрілами і сталися у Чугуївському районі. Двічі виїжджали підрозділи міста Вовчанськ, гасили також пожежі в природних екосистемах. В Чкаловському лісництві, де горіла хвойна підстилка на площі 2000 квадратних метрів. А також остання пожежа сталася вже вночі, близько 11 вечора. У Куп'янську на території приватного домолодіння горіла сіна та на площі 30 квадратних метрів. Сіно в тюках на площі 30 квадратних метрів. Цю пожежу також оперативно було ліквідовано. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 19 вересня сталася пожежа на території приватного житлового будинку в місті Вовчанськ по вулиці Молодіжній. Там через коротке замикання електродроту загорілась господарчі споруди, полум'я перекинулось на 2 літніх кухні. Загальна площа пожежі складала близько 250 квадратних метрів. Рятувальники, які прибули до місця пожежі, вивели з задимленої оселі жінку.
яка була прикута до ліжка, не могла самостійно пересуватись. Це жінка 1953 року народження, її було врятовано з задимленої оселі. І 24 вересня об 11:16 у селищі Дінець Донецької громади Ізюмського району сталася пожежа у квартирі на третьому поверсі триповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 30 квадратних метрів. В результаті необережності під час паління загинув чоловік, 71-річний чоловік. За годину пожежу було ліквідовано. За минулий тиждень сталося 82 пожежі в природних екосистемах. Безпосередньо пожежі від випалювання сухої трави, листя, сміття, горіли сухостої, хвойна підстилка в лісових масивах та лісах та таке інше. Безпосередньо за два минулих дня сталося близько 40 пожеж, тобто за вихідні сталося близько 40 пожеж в природних екосистемах. Деякі пожежі були спричинені ворожими обстрілами, а переважна більшість сталася через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки безпосередньо самими людьми. Тобто люди випалювали суху траву, листя, на власних подвір'ях наводили, мабуть, порядок і знищували торічні сухості шляхом випалювання, в результаті чого пожежі поширювались, і були випадки і поширення полум'я і на житлові будинки, і на лісові масиви. Хочемо нагадати, що самовільне спалювання листя та сухостою поза законом. Окрім цього, випалювання листя, сміття та мочерету на деокупованих територіях може призвести до детонації вибухонебезпечних предметів. В послідуючому це може завдати серйозних травм як для місцевих мешканців, які проживають поруч, а також може нашкодити та завдати травм рятувальникам, які виконують свої бойові завдання та ліквідують наслідки цих пожеж. Крім того, це такі випалювання сухої трави може призвести до шкоди здоров'ю людей, які проживають поруч. Тому звертаємо вашу увагу на те, що спалювання рослинних залишків суворо заборонено. Адміністративна відповідальність за випалювання стерні, луків, пасовищ та опалого листя складає від 3 000 60 гривень, мінімальна сума штрафу, і максимально може послідувати кримінальна відповідальність, якщо наслідки пожеж спричинені значними матеріальними збитками або травмуванням та загибелі людей. Тому завжди, перебуваючи у лісі, в полі, на приватних території приватних домоволодінь, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки і пам'ятайте, що лише одна іскра може призвести до масштабних пожеж. Дякую за увагу. Якщо є запитання, дякую, колеги. Переходимо до запитань. Так, маємо. Про потопельників є щось? Хто? Чи хтось загинув на водосховищах, водних об'єктах Харківщини? Купальний сезон був завершений 1 вересня, тому так, за минулий тиждень була виявлена одна особа на водних об'єктах. Якщо буде детально, якщо треба детальну інформацію, я вам окремо дам. Але купальний сезон завершено, і маємо надію, що і завершення, і не буде більше і загибелі на воді. І загальна кількість підірвавшихся на мінах, ну там, як ви рахуєте там? Загальна кількість випадків підривів цивільного населення, а також взагалі випадків підривів на вибухонебезпечних предметів з початку війни – це 227 випадків, під час яких загинуло 40 людей і понад 220 людей було травмовано. Тобто така невтішна статистика для нашої Харківської області.
Дякуємо за уточнення. Ще маємо питання саме стосовно процесу розмінування. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, з зміною погодних умов процес розмінування у пізньоосінній зимовий період, чи він буде більш повільним, чи буде зупинятися повністю? Зараз проходить розмінування за планом, розробленим Харківською обласною військовою адміністрацією. Сапери ДСНС – одна із ланок цього загальної групи розмінування, до яких ще входять і сапери Державної служби спецтранспорту, ЗСУ, вибухотехніки Нацполіції, а також інші організації, які долучені до розмінувального процесу. Продовжують працювати на Харківщині зараз після проведення ротації 26 піротехнічних розрахунків. Дана робота буде тривати щонайменше до зимового періоду. Надалі ми повідомимо окремо, яким чином будуть проводитись розмінувальні роботи. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами у студії був пан Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!